мафія не знищенна, казав колись один з героїв італійського серіалу, і українські реалії цю тезу, напевно, підтверджують. І корупція далі продовжує процвітати. І як би ми не намагалися і не говорили про те, що ми з нею боремося, як бореться з нею і чи дає це певні плоди, і як борються ті, хто мав би це робити, ми сьогодні з'ясовуємо у нашій студії з військовими прокурорами. Зокрема, приємно, що знайшли час навідатися до нас Олег Синюк, який є військовим прокурором, головним військовим прокурором Західного регіону. Вітаю. Доброго дня. Я насамперед хочу показати невеличкий матеріал про проблему, яку ми зараз маємо. І пізніше ми детально хочу почути ваш коментар з цього приводу. Повертаємося до студії. У березні 2016 року перший заступник військового прокурора Львівського гарнізону звернувся до господарського суду Львівської області з позовом про визнання недійсним договору оренди нерухомого майна та додаткового договору до цієї угоди, укладеного Яворівською квартирно-експлуатаційною частиною району та комерційною охоронною структурою. Предметом договору є передача в оренду нерухомості площею понад 1100 квадратних метрів, а також користування для досягнення мети оренди земельною ділянкою, площа якої становить понад 29 гектарів, а також розміщеної на даній ділянці озера, площа якого 13 гектар. Порядок передачі в оренди нерухомого військового майна регулюється Цивільним кодексом України, Законом України про господарську діяльність в Збройних силах України, а також виданою на розвиток цього закону порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. Крім цього, питання щодо продовження зміни чи розірвання договору укладається в такій же ж формі, як і основний договір. Дана норма передбачена Цивільним кодексом. Однак у травні 2015 року сторони, тобто Яворівська квартирно-експлуатаційна частина району та комерційна охоронна структура, порушення даних вимог законодавства укладають додаткову угоду до договору оренди, термін дії якого продовжують на 3 роки. Поряд з цим, як основним, так і додатковим договором не передбачено питання користування озером. А також не жодним чином, як при укладенні основного договору, так і додаткового, не вирішено питання щодо обґрунтування необхідності площі земельної ділянки у розмірі 29 гектар. Окрім того, відповідно до умов договору, нерухоме майно передається під ведення розміщення рибних господарств. Однак, згідно законодавства, рибне господарство – це галузь економіки. І передача галузі економіки в оренду взагалі є абсурдним. Разом з тим, 26 липня цього року господарським судом Львівської області, незважаючи на порушення вимог законодавства, відмовлено в задоволенні позову першого заступника прокурора регіону. У зв'язку з цим, що в судовому засіданні проголошено лише вступну та резолютивну частину судового рішення, питання щодо його апеляційного оскарження буде вирішено після отримання повного тексту судового рішення. Пане Олеже, як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, перш за все, не знаю, як Віталій бореться з мафією, що вона прославлена в італійських серіалах і названо, що вона незнищенна. Очевидно, ця фраза була в італійських серіалах 80-х років. І в умовах сьогодення, як на мою думку, вона не є вже актуальною, оскільки Італія входить до Євросоюзу, як ми знаємо, що там тотальної корупції немає. Це так до слова було сказано. Так. А з приводу України, то я би застосував інший вислів українського класика. Це «борітися поборемо». З приводу даної конкретної ситуації, то дійсно такий факт має місце. І фактично вже ця ситуація була прокоментована керівником підрозділу прокуратури регіону в цілому. Однак я би хотів звернути увагу на окремі моменти і деталі. Перш за все, це те, що питання забезпечення належного функціонування, фінансування, розвитку військових організмів, це, зокрема, як і Збройних сил України, так і Національної гвардії України,
і інших воєнізованих формувань, які створені відповідно до закону України, це є одним із пріоритетних напрямків діяльності військових прокурорів. У зв'язку з цим ми і цим питанням почали займатися, Яворівського полігону щодо повернення незаконно переданих в користування земельних ділянок, частини земельної ділянки, на якій, зокрема, розташовано військовий Яворівський полігон в Яворівському районі. Так от, на що я би хотів звернути увагу? По-перше, значить, при укладенні договору оренди було визначено, що орендар бере на себе зобов'язання відремонтувати приміщення Міністерства оборони площею 1100 квадратних метрів, які він бере в оренду. Але в дійсності жодного ремонту впродовж 4 років не проводиться, і метою укладення оренди було не утримання в оренду указаного нежитлового приміщення Міністерства оборони. Фактично, метою укладення оренди було завдання для орендаря отримати фактичне управління, можливість використання частини землі Яворівського полігону площею 29 гектар, і з них 13 гектар водойм. Тобто укладається мнима угода, про нібито надає, що дається використання об'єкт нерухомості, а фактично використовується тут фактично певна схема, так? Так, це відповідно певна схема є, яка вдалося реалізувати її за допомогою органів військового управління. Це по-перше. По-друге, постає питання, чому саме 29 гектар? Так давайте віддамо цьому суб'єкту підприємницької діяльності повністю весь Яворівський полігон разом із військовослужбовцями, з військовою технікою, з казармами, нехай собі користується на здоров'я для власних особистих потреб. І, як на мене, в умовах сьогодення, коли фактично Україна перебуває в стадії війни, передавати хоча б частину земель військового полігону, де проходить злагодження військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань, де постійно проходять міжнародні навчання, є неприпустимо. Як на мене, ми вже пережили ті часи Януковича, коли фактично знищувалися Збройні сили України, і для того, щоб зменшити обороноздатність держави і здійснювати підрив суверенітету і територіальної цілісності України. Як ми бачимо зараз, до чого це все призводить. Чи вистачить вам юридичних важелів, щоб ту тему дотиснути в правильному порядку? З приводу юридичних важелів, то ще на два моменти хотів би звернути увагу. Це перше, це те, що щодо орендної плати. От ви собі можете уявити, 29 гектарів землі, 13 гектарів озер, які включаються в себе, і 1100 метрів квадратних об'єкта нерухомості. І як ви думаєте, яка місячна орендна плата оцього всього майна? Навіть не можу уявити. Небагато, немало, 12 100 гривень місяць. Це при тому, що якщо порівняти у Львові 50 метрів квадратних метрів житла нерухомості, якщо орендувати, коштує орієнтовно 7 тисяч гривень. А тут такі площі і за 12 100 гривень. Це тут однозначно корупційна складова, і вже з цього приводу військовий прокурор розслідує кримінальні провадження, і винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Ще на один момент, який я хотів звернути увагу в даній ситуації, це те, що на цьому озері, посеред самого озера, собі бізнесмен, який взяв в оренду нібито об'єкт нерухомості, це не житлову будівлю, на озері намив собі окремий собі острів. На цьому острові побудував капітальну споруду і там собі проживає, відпочиває. Як на мене, і думаю, що львівська громада мене би підтримала, щоб це самовільно збудований об'єкт нерухомості поставити на баланс Міністерства оборони і там би створити базу, наприклад, реабілітації для учасників АТО, для військовослужбовців, для членів сімей загиблих військовослужбовців. Це ж земля Міністерства оборони, відповідно, вона має бути для військовослужбовців Міністерства оборони або демобілізованих військовослужбовців, які потребують покращення стану здоров'я і лікування. Що ж... От, і за результатами розгляду нашого позову, як мені дуже дивно було почути це від безпосереднього представника прокуратури регіону, який входить в суд, те, що перша інстанція судова, господарського суду, нам відмовила визнанні недійсним цього договору оренди. І саме цікаво також і те, що суд нам не дав повного рішення, але все ж зачитав резолютивну частину, яка звучить наступним чином. Відмовити в задоволенні позову щодо розірвання договору оренди. А ми ж питаємося суду, а як, чим ви мотивували прийняття цього рішення? Суддя сказав, я потім напишу рішення, я подумаю і вам дам. Тобто без цього рішення ми фактично не можемо оскаржити рішення першої інстанції. Що ти говориш, що суд заангажований чи яким чином? Це говорить про те, що дійсно назріла судова реформа і потрібно таких суддів, які приймають аналогічні рішення чи інші рішення,
щоб вони проходили тестування і судову систему заповнювати тими людьми, які дійсно будуть працювати на благо держави і приймати законні справедливі рішення, які відповідають умовам сьогодення. Гаразд, будемо сподіватися, що ця гучна справа завершиться все-таки на боці закону. Звичайно, так воно і буде. Але ще хочу почути, я знаю, що є ще багато випадків цікавих. Я хотіла, щоб ми навели такі яскраві приклади безпосередньо з вашої діяльності. Ви знаєте, таких випадків можна назвати безліч. Найгучніші, ну, можливо, найгучніші, найцікавіші громаді. Діяльність військової прокуратури триває роками. От, і мені зараз, от, пригадую, на згадку спадає така одна також господарська справа, через яку пройшли, можна так сказати, покоління військових прокурорів. Про що йде мова? У 2006 році за сприяння керівника військового радгоспу «Львівський» було незаконно відчужено суб'єкту підприємницької діяльності 10 гектарів землі у передмісті Львова. Якщо не помиляюсь, це село Скнилів. І ми подали в 2006 році, ще подали позов щодо визнання недійсним указаної угоди щодо реалізації цього майна, військового майна. От, і буквально на днях суд прийняв рішення про те, що дійсно цей договір реалізації є незаконним і зобов'язав повернути це майно у власність, в оперативне управління Міністерства оборони України. Тобто практично 10 років ми воювали за те, щоб суд прийняв законне рішення і повернув це майно назад Міністерства оборони України. При тому хочу знати, що це не просто була схема, коли продається одному суб'єкту, і на цьому воно все закінчується. З метою затягування можливості повернення цього майна у оперативне управління Міністерства оборони України, це майно перепродалося рядом фізичним, юридичним особам, а останній такий договір купівлі-продажу був із офшорною компанією, яка знаходиться на острові Мен. Тобто дуже серйозна схема була виведення цього майна Міністерства оборони у вигляді земельної ділянки перед містом Львова. Ну, всі розуміють економічну цінність цієї земельної ділянки, так ще й площею 10 гектар. От якраз от 10 гектар, ми судилися за 10 гектар 10 скільки, років. Скільки, я перепрошую, скільки загалом подібних справ на Львівщині ведеться на Заході? Безліч таких є проваджень, але в кінці кінців приймаються ті рішення, які є законними, справедливими. І все-таки ми добиваємося того, щоб незаконно відчужене майно, будь-яке майно, чи то земельна ділянка, чи це інший об'єкт нерухомості, чи нерухомого майна, поверталося у власність Міністерства оборони України. Можна припустити, що така діяльність не всім подобається, далеко не всім подобається, тим паче дотичним. Це справа тим, кому не подобається. Ми я хочу зачитати, якщо дозволите, з нашої сторінки Facebook запитання від глядачів. Розширений лист ми отримали на нашу сторінку, написав, зокрема, один з глядачів, я не буду, це дуже довгий текст, не буду цитувати дослівно, але так передам, так би мовити, мораль саму цитати. Займаєтесь не тим, чим треба, все показуха, втручання в діяльність інших правоохоронних органів робиться для створення інформаційних приводів заради висвітлення у ЗМІ псевдопозитивної роботи щодо розкриття корупційних злочинів. Як би ви прокоментували такі закиди? Та ви знаєте, навіть не хочеться такого коментувати, тому що це не псевдоробота, як було зазначено, а це псевдокоментатори, які не мають ніякого, я так думаю, відношення ні до військової сфери, ні до правоохоронних органів, можуть тільки таке говорити, тому що свідома людина такого не скаже. Справа в тому, що ми займаємося своєю роботою, своєю підслідністю і виконуємо ті завдання, які нам поставлені. Це, зокрема, в першу чергу, це є боротьба із корупцією, оскільки завдання всіх правоохоронних органів – це консолідувати свої зусилля і боротися із таким негативним явищем. Тобто документувати, виявляти, скеровувати до суду і вже в суді домагатися справедливого покарання для тих осіб, які вчинили корупційні так, давайте злочини. Краще, напевно, прикладом покажемо, якщо навести цифри, підсумки роботи там, з початку цього року, що вдалося, є конкретні речі, які вирішили? Давайте ми розіб'ємо ці результати роботи по пріоритетних напрямках діяльності. Так от, про продовження моєї відповіді на попереднє питання, то за вже першому півріччі, будемо говорити, вже за 7 місяців поточного року, нам скеровано до суду 61 обвинувальний акт, тобто 61 справа до суду щодо корупціонерів. Це справи щодо різної категорії високопосадовців. І якщо порівняти з тим же періодом минулого року, то таких проваджень було 28. Перепрошую, тобто, а скільки задовільнив суд, щоб зрозуміти? Практично половину вже, по половині вже є вироки суду, і вони встояли і в апеляційній, і вище в спеціалізованих судах рішення суду встояли. Тобто та діяльність, якою ми займаємося, підтверджує те, що вона є правомірною,
працювати. І ми займаємося своєю справою, тому що якщо суд засуджує людину, відповідно, він оцінює всі докази, які були нами надані. Якщо б там були б якісь неналежні докази, або б ми не займали себе, наприклад, не своєю підслідністю, то б було відповідно виправдальні вироки, було прописано, що ми займаємося не своєю роботою, потрібно це, щоб розслідувався інший правоохоронний орган цієї кримінальної справи. Так от, крім кількісного показника, можна ще й назвати те, що в рамках розслідування указаних корупційних злочинів за 7 місяців всього 25 слідчими, в Західному регіоні лише 25 слідчих на 8 областей, нам вдалося реально повернути державі коштами і майном на суму понад 120 мільйонів гривень. Це тільки в рамках кримінальних проваджень. За що я хотів би подякувати і слідчим, і прокурорським працівникам, а також оперативним підрозділам, які нам довіряють і надають нам відповідні матеріали. Ми разом з ним це реалізовуємося і даємо вагомі серйозні результати. Якщо брати інший напрямок діяльності, це представницька діяльність, це, зокрема, заявлення, як попередньо було зазначено, і цивільно-господарських судів, повернення майна, земель оборони, відшкодування коштів з причини незаконними діями тих чи інших осіб, то за 7 місяців поточного року нами повернуто коштами та майном в сфері представницької діяльності на суму понад чверть мільярда гривень, тобто більше ніж 250 мільйонів нами забезпечено повернення в дохід держави. Якщо в цілому брати 120 мільйонів і 250 мільйонів і розбити на кількість прокурорсько-слідчих працівників, а їх є всього 123 по Західному регіону на 8 областей, то можна констатувати той факт, що кожен працівник прокуратури повернув державі близько 3 мільйони гривень за 7 місяців. Це при тому, що в середньому держава десь витрачає на одного прокурорського працівника до 60 тисяч гривень за цей же ж період часу. Тобто наша робота є ефективною, результативною і підтверджує те, що військова прокуратура заслужила право на своє існування. Зрозуміло. Статистика, звичайно, вражає, але я думаю, що є над чим працювати. Що, можливо, заважає це робити? І яким чином працюєте над контролем у власних рядах безпосередньо прокуратури? Ви знаєте, нічого не заважає, тому що, як кажуть, поганого танцюристу завжди щось мішає. Якщо знайти якісь, кожен буде знаходити проблеми, що мені того не вистачає чи іншого, то результату роботи не буде. По-друге, необхідно, як на мене, внести зміни в діюче законодавство і надати можливість військовим прокурорам переводити перевірки законності витрачання бюджетних коштів, зокрема щодо проведення ремонту бронетанкової техніки, оскільки ми зараз не контролюємо цей факт і вже працюємо по факту викрадення цих коштів. А так ми могли би попереджувати вчинення злочинів, і як тільки якомусь горе-посадовцю, це керівнику підприємства, хотілося б викрати ці кошти, ми б попередили це і не витрачали потім беззначний період часу, щоб доводити його злочин і потім вертати ці викрадені ним кошти. Ну і є інший ряд пропозицій, над якими ми постійно працюємо і вдосконалюємо свою роботу. Так, працювати є над чим. Дякуємо за відкритість, за те, що навідуєтесь до нашої студії. Я нагадаю, у нашій студії головний прокурор, військовий прокурор Західного регіону Олег Синюк. І залишається побажати лише працювати вам на совість, і щоб все-таки хабарники сиділи там, де їхнє місце, напевно. Звичайно, дякую. Це програма «Час діяти». Я Оксана Гнатишин. Ми з вами бачимося щодня на телеканалі НТА. Наразі кажемо до зустрічі. До зустрічі.